Дивіться у випуску. Гроші на 50 тролейбусів. Кредитний договір з банком вже підписали. Тому наша задача – улучшити транспортну ситуацію в місті Кривий. Блохи, щури та нестерпний сморід. Містяни потерпають від каналізаційних стоків. В під'їзд заходиш, глаза режуть, а вже за це говорити нічого. Пісочна казка. У виставковій залі відкрилася нова експозиція. Тут можна побачити роботи від трьохрічних дітей до вже професійних робіт. Подробиці новин далі. Моє вітання всім, хто долучився до ефіру першого міського. Просто зараз розповімо про найголовніше. У студії працює Іван Дичак. Мітингарі попсували майно. У цьому теплоцентраль звинуватили активістів, які 12 вересня влаштували мітинг з приводу теплолічильників. На сторінці в соцмережі держпідприємство опублікувало свою позицію щодо мітингу біля стін будівлі. Представники компанії заявили, під час протесту відбулася спроба нападу на співробітників теплоцентралі. Те, що начебто мітингувальники розбили скло. Через це буцімто навіть довелося припинити роботу на підприємстві. 12 вересня о 9:30 ранку невідомою групою людей, близько 50 осіб, на території Криворізької теплоцентралі відбувся так званий мітинг. Це було несанкціоноване проникнення до території та Криворізька теплоцентраль. Під час цього мітингу було пошкоджено майно товариства. Нагадаю, 12 вересня під стінами теплоцентралі зібралося близько 60 обурених жителів. Всі вони були незадоволені тим, що компанія не встановлює загальнобудинкові лічильники своїм абонентам. На відміну від тепломережі, котра за гроші платників податків такими приладами обліку містян забезпечила. 50 нових тролейбусів. Саме стільки рогатих незабаром з'явиться у нашому місті. 12 вересня делегація з Кривого Рогу підписала договір з українським представництвом Європейського банку реконструкції та розвитку. Ще в лютому представники цього банку були у нашому місті з інспекцією тролейбусного депо. Наразі для того, щоб новий транспорт нарешті з'явився у Кривому Розі, між містом і банком будуть укладені гарантії, підготовлена технічна документація і проведений тендер. Процес укладання договору зайняв майже півроку. Це достатньо швидко, адже деякі міста не можуть цього зробити вже 3 роки. На сьогоднішній день йде робота над розробкою маршрутної сіті нової, де пріоритет буде віддан іменно комунальному транспорту. На сьогоднішній день, к сожалению, частные перевозчики в связи с экономическими трудностями не оказываются надежными партнерами, поэтому поступает достаточно много жалоб от жителей города. Поэтому наша задача – улучшить транспортную ситуацию в городе Кривой. Блохи, щури та нестерпний сморід. Через затоплений каналізаційними стоками підвал мешканцям п'ятиповерхівки у Тернівському районі вже місяць, як немає чим дихати. Містяни стверджують, терміново треба замінити трубу, бо тут прорвало. Але керуючі компанії нема до цього діла. Комунальники ж у цій ситуації своєї вини не вбачають. Розбиралась у проблемі Олена Трунова. Просто скажіть, ви ж там були, що ви бачили? Чистий, сухий підвал, не затоплений. Не затоплений? Да, пожалуйста, пройдіть во второй під'їзд по підвалу, посмотрите. Не знімайте мене, я на вас подам суд. Пожалуйста, уберіть камеру. Уберіть камеру. Уберіть, пожалуйста, камеру. Давайте составимо акт претензію, ви нарушаєте. Закон! Ось так представники компанії «УЮ-2011» спілкуються з журналістами та містянами. А мешканці будинку аж місяць чекали на комунальників у гості. Ось такі у нас працівники «УЮ-та», які не хочуть виконувати свої обов'язки. Вони просто халатно до них відносяться. Справа в тому, що мешканці будинку вже місяць дихають випарами від каналізаційних відходів. Зайшовши в під'їзд, розумієш розпач людей. В під'їзд заходиш, глаза режуть, а вже за це говорити нічого. Кроме того, воно вже, мабуть, напітало, або це вже стіни, це все вже пропитано до такої степені, що запахи, тут вже невиносимо просто.
Проблема виникла, бо місяць тому прорвало трубу. Через це усі каналізаційні стоки виливаються у підвал. Як результат, блохи, щури та прусаки. Непрохані гості поселились у квартирах. Люди кажуть, що ця труба на балансі компанії «Уют-2011». Але там усіляко ігнорують усі їхні звернення. 01.08 ми обратились з заявленням в «Уют» о том, чтобы нам отремонтировали в люке трубу. Прорвала труба, из-за которой происходит затопление в подвале, затопление канализации. Мы вот этим всем дышим. Они не реагируют. Мы написали коллективное заявление. Коллективное заявление было написано 7.09.18 года. На него никто не отреагировал. Самі ж комунальники запевняють, до кінця вересня усе відремонтують. А також просять містян, щоб ті припинили змивати в каналізацію усе підряд. Будемо заміняти випуск каналізаційний з під'їзду до люка. Матеріал заказан, согласування на земельні роботи вже зроблено, розрішення ми отримали, отримуємо матеріали і робимо випуск. Я так думаю, що в сентябрі випуск буде замінений. Поки комунальники чекають на матеріали, містянам доведеться ще місяць не відчиняти вікон. Проте можливо, якщо б люди дотримувались елементарних правил користування каналізацією та не змивали в туди усе підряд, ця труба прослужила б довше. Олена Трунова, Віталій Кваша, Перший міський. Намагались спалити будинки. У домівки представників азербайджанської спільноти знову кидали пляшки з запальною сумішю. Стало це в ніч проти 13 вересня у центральному міському районі. Напади відбулись на вулицях Вершиніна та Шевченко. Один з коктейлів Молотова загас одразу, інший підпалив трубу для відводу дощу. Полум'я одразу ліквідували, а на місце викликали поліцейських. За попередньою інформацією, в результаті подій ніхто не постраждав. Нагадаю, раніше на ці будинки вже траплялись напади. Відзначу, в азербайджанській спільноті Кривого Рогу стався розкол після смерті її лідера Джамала Ейвазова. Протистояння загострилося в липні цього року. Тоді у кафе «Візит» на Петра Калнишевського сталася масштабна пожежа. А 24 липня представники спільноти навіть вийшли на мітинг. До Криворізького відділу поліції надійшло повідомлення від місцевого мешканця про те, що він виявив на подвір'ї свого будинку пляшку з горючою речовиною, яка не загорілася. На місці події прибула слідчо-оперативна група Криворізького відділу поліції. Наразі встановлюються усі обставини справи та вирішується питання щодо внесення вказаного факту до ЄРДР. Знепритомнів та помер. У Покровському районі біля банкомату знайшли труп старенького чоловіка. За попередньою інформацією, 74-річному містянину стало зле. Він впав та втратив свідомість. Карета швидкої, що прибула на місце, лише констатувала смерть дідуся. Тіло померлого оглянули поліцейський та судово-медичний експерт. За попереднім висновком, причиною смерті стала раптова зупинка серця. Мотоцикліст збив пішохода. Інцидент трапився 13 вересня на зупинці Новинка. За словами очевидців, чоловік переходив дорогу на зелене світло. В цей час з боку автовокзалу рухався мотоцикліст, який не зупинився, незважаючи на заборонений сигнал світлофора. Після зіткнення водій втратив керування і вилетів на зупинку. Працівники швидкої діагностували у постраждалого пішохода струс мозку, черепно-мозкову травму та забій лівого стегна. На місці події працював екіпаж патрульної поліції. Розшукують збоченця. На вулицях Кривого Рогу розклеїли чисельні оголошення про розшук педофіла. Злочинець промишляє на території Дніпропетровської області. Подивіться уважно на фото. На вигляд йому 45-50 років, середнього зросту, міцної статури. Борода та вуса темні і з помітною сивиною. Очі темні. Зверніть увагу, що був одягнений в джинси синього кольору та темну футболку. На голові темна кепка без написів. Раніше схожого чоловіка пильні громадяни помітили в Дніпрі та Кам'янському. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження збоченця, телефонуйте за номерами, що ви бачите на екрані. Відзначу, поліція області інформацію про пошуки педофіла спростували. Нагадаю, у Кривому Розі також
розшукують зниклого наприкінці серпня в Кам'янському 11-річного Антона Полоцького. Останнього разу його бачили саме в нашому місті. Ще раніше поліції вдалося відшукати 14-річну дівчину, а 11 вересня з поїзда на Київ зняли зниклу школярку із Запоріжжя. Студента-першокурсника вкусила собака. За словами парубка, трапилось це 11 вересня у парку Ювілейний. Хлопець повертався додому з навчання. Ж раптом після посту охорони муніципальної гвардії на нього накинулися дві бездомні тварини. Значних тілесних ушкоджень студент не отримав, проте чотирилапий злодій розірвав хлопцеві сорочку. Студент припустив, що псів підкормлюють відвідувачі парку. Тож, аби розібратися в усіх обставинах, на місце інциденту викликали поліцейських. Ішов після університету домой по, ну, вот этой вот аллее. І, в общем, ну, підбіжало дві собаки. Ну, я був доволі далеко, ну, вони все одно на мене напали, в общем. Одна укусила, порвала рубашку. Ну, я позвонив мамі, позвонив поліції. 85 років саме стільки днями виконується 4-му державному пожежно-рятувальному загону із захисту промислових об'єктів. Підрозділ входить до складу 29-ї пожежно-рятувальної частини. Основна спеціалізація – захист територій та промислових будівель найбільшого металургійного виробника Кривого Рогу від пожеж. Для цього є вся необхідна амуніція та оснащення. Наразі в загоні працюють загалом майже 120 чоловік. Щодоби понад 20 рятувальників готові оперативно прийти на допомогу за першим викликом. Окрім гасіння пожеж на території підприємства, вогнеборці часто допомагають місту в ліквідації займань за його межами. Робота диспетчера – це вже робота, зв'язана з якоюсь конкретною ситуацією наступившою. І це робота доволі-таки, ну, складна і дуже відповідальна. Тому що, коли ти приймаєш визов, ты должен это все сделать очень быстро, четко записать вызов, точное место выезда. Практически одновременно с этим ты должен отправить машину. Еще принимая вызов, ты должен уже отправить машину к месту вызова. Параллельно еще одновременно ты часто бывает работаешь психологом. То есть пейзажі Кривого Рогу, морська тематика, образи улюблених дитячих героїв. Фоторобіт з різноманітних проєктів – все це в собі поєднала міська виставкова зала. 12 вересня тут відкрилась нова експозиція. Роботи були представлені студією «Пісочна казка». Цей проєкт працює у двох напрямках. Пісочна анімація, де формують академічні навички малювання, та арт-терапія, де займаються задля задоволення як діти, так і дорослі. Творчий та нестандартний підхід до учнів створює всі умови для польоту фантазії. Кожен охочий мав змогу долучитися до краси мистецтва та спробувати створити власний малюнок. Сьогодні в нас відкриття виставки у міському виставковому залі. Ми представляємо роботи наших учнів, деякі свої роботи. Тут можна побачити роботи від трьохрічних дітей до вже професійних робіт наших учнів, які займаються по багато років. На цьому ставимо крапку. Слідкуйте за новинами онлайн на нашому офіційному сайті та в групах соцмереж. В студії працював Іван Дучак. До зустрічі.